Розумію. Якщо ти можеш пояснити, поясни мені, що таке Мінськ? Що це? Що це за переговори? Хто ці люди, які туди приїжджають? Там уже керівники помінялися цих сепаратистів, тому що вони один одного там не дуже люблять. І Павуки в банці, той Трапезніков поїхав в Елісту. Там до нього мешканці Калмикії вже зверталися українською мовою. Кажуть, ви там гнобили українців, приїхали тут гнобити тепер калмиків. Це теж є. Там теж є громадський протест. Розумієш? Але що це? Що з цим робити? Я сьогодні записав свій влог, там, Рибки Холодницького, де в мене є бачення. Радикальніше? Переформатовувати? Шукати інший формат? Озвучити тут, що Так. Треба війну назвати війною і сказати всьому світу свою позицію, не чекати, що це зробить ООН, що там побачить ОБСЄ в лупу, а сказати, що є напад Росії на Україну. Не оголошена війна Росією, але це війна. І все. Далі вже регламент, все далі є. Ніякі Мінські, ніякі Сайдіки, ніякі листи, ніякі Кучми не з'являються в цих розкладах. Тому що це державна безпека. І це країна в стані війни. А далі міняється економіка стосовно цього, безпековий фактор. Все запускається. Так. А тут у нас щось гібридне. Ми боїмося сказати, що це війна, і парламент теж цього не робить. Попередній не робив, президент не робив, і цей не робив. Про збройну агресію Російської Федерації щодо України. Що таке агресія? Війна, агресія. Крим анексований. Це вони, Арахамія тут має рацію, говорить, що вони ж визнають, що це вже не зелені чоловічки, що це їхні. От ми забрали. Цього достатньо вже. І не з'ясовувати, їх там нет, так би мовити, на Донбасі. Це навіть вже можна не з'ясовувати. Це форум радикального, як на мене, вірного підходу. Знову ж особиста позиція. Вірного підходу про те, що Мінськ це була ситуативний якийсь сходняк, який не мав юридичного статусу, з документами, які не і досі немає. З точки зору міжнародного права. Абсолютно вірно. Тому питання до тих, хто буде приймати рішення, чи це все закривати і починати нову історію, якусь іншу, з війною, названою війною, тоді далі це зовсім інший формат. Або, якщо не захоче піти м'якшим сценарієм, далі